Болюче питання Каштанової алеї на Київській набережній стало першим, котре громада може обговорити та зробити свої зауваження та пропозиції до міської влади. Дерева невдало кроновані та ще й вражені міллю, кажуть біологи, та пропонують між ними зробити підсадку. Серед переліку каштанів нема. Поза як камерарій, міль-шкідник може вразити і нові. Тобто, якщо ми маємо великий спектр білоквітучих каштанів, камерарія не буде розвиватися на червоноквітучих. Смисл? Для чого? Якщо ми зменшимо кількість білоцвітучих і збільшимо червоних, є висока ступінь імовірності, що вона продовжить свій розвиток. Серед переліку пропонованих – 6 варіантів – наші автохтонні та екзоти. Які з 6 варіантів обрати – ясен вузьколистий, клен густролистий, павловнія повстиста, дуб звичайний, гінго білоба або липа срібляста – має вирішити громада. Ці дерева мають мати пристосовані до різних ґрунтів, бути декоративними, гарними. Ну і дуже важливий аспект, тобто вони мають або не вражатися, або слабо вражатися шкідниками, хворобами. Ну зовсім, скажімо, уникнути цього нереально, а тим не менше. І саме липа срібляста, на думку експертів, найкращий варіант. Та додають, що мова йде тільки про підсадку. Вони такі сріблястого кольору, гарне дуже дерево, і воно би якраз, мені здається, що симетрично би гарно гармоніювало з липою з другого боку. Наші автохтонні види, які пристосовані до умов і які найкращі адаптовані до боротьби з шкідниками, мають стати тим відмежовуючим шаром між забудовою поверховою і транспортними магістралями. Проект «Публічні консультації», у рамках якого громада та міська влада мають сприяти кращій комунікації, реалізовується завдяки меморандуму між Ужгородською міською радою спільно з Інститутом Республіка. Це є взагалі співпраця з Інститутом Республіки, є конкретним прикладом конструктивної дієвої співпраці між владою і громадськістю. Продовж року мають з'явитися ще щонайменше 5 тем для обговорення. Їх має ініціювати міська рада. Проте консультація не передбачає миттєве прийняття рішення, а на перспективу. При цьому про перебіг голосування обіцяють звітувати. Наступні теми ми так само будемо анонсовувати, проводити прес-конференції з участі експертів, фахівців. Будемо так само проговорювати і презентувати їх. Результати вибору ужгородців будуть оприлюднюватися кожні 10 днів. По завершенні цієї консультації буде проведена підсумкова прес-конференція, на якій будуть оприлюднені повністю результати і чи міська влада чи прийме яке-небудь рішення на основі цих результатів. Проголосувати наразі за варіант дерева можна безпосередньо на сайті Ужгородської міської ради, натиснувши кнопку «Публічні консультації» чи на сайті «Ваша думка» за номером консультації 8367 з кодом номера дерева. Консультації стосовно вибору підсадки дерев триватимуть до 15 червня.